Володимире, прокоментуйте, будь ласка, те, що зараз відбувається в Сирії, подейкую, що ми там на порозі Третьої світової війни, і який інтерес Росії в цьому? Те, що відбувається, загострення, суттєве загострення бойових дій на півночі Сирії з прямим втручанням турецьких військових. Справа в тому, що сирійські війська за підтримкою російських аерокосмічних сил вдарили по турецькій військовій базі, загинуло декілька десятків турецьких військових, ну там близько 40 за нинішню інформацію. Безумовно, це викликало обурення Туреччини, спалах емоцій, і саме тому виникли чутки, що це може призвести до прямого військового конфлікту між Туреччиною і Росією, враховуючи, що два ковбої, таких два жорстких хлопці, Ердоган і Путін, кожен хоче демонструвати, який він міцний, потужний, сильний. Але розвиток подій після цього інциденту засвідчив, Туреччина не хоче вступати в прямий конфлікт з Росією. Тому переговорні лінії з Росією зберігаються, зберігається можливість зустрічі Ердогана і Путіна. І поки що Туреччина посилює військові дії, свою активну участь, зробила декілька ударів відповідь, але по Сирії, по сирійських військах, не по Росії. Тому давайте заспокоїмося, не йдеться про нову війну там між Туреччиною і Росією, тим більше про Третю світову війну. Ніхто зараз не хоче великої війни на Близькому Сході. А чому Ердоган боїться Путіна? Я думаю, що він не стільки боїться Путіна, скільки, знаєте, все ж таки опановує свої емоції, тобто розумом він відчуває, що не варто йти на прямий конфлікт з Росією. Ну, чому? Все ж таки потенціали, військові потенціали Туреччини і Росії трошки не на користь Туреччини. Да, хоча Туреччина є союзником, членом НАТО, але союзники в НАТО дали зрозуміти, що п'ята стаття в даному випадку, я нагадаю, це п'ята стаття про взаємодопомогу військову, вона не діє, тому що не йдеться про агресію на території Туреччини. От якщо б був напад на Туреччину, тоді Туреччина могла б просити допомогу з боку НАТО. І тоді був би ризик у Третій світової війни, зіткнення між НАТО і Росією. Ні, йдеться про бойові дії на території Сирії. А ніякого мандату на такі дії Туреччина не має. От тут є нюанси. Угу, да. Розумію, тому що в цьому сенсі вона не може покладатися на пряму підтримку НАТО і США, хоча якусь підтримку їм нададуть і будуть сприяти залагодженню цього конфлікту. Але от військові потенціали трошки більше у Росії. Другий важливий момент – Туреччина не хоче втрачати економічні зиски від торгівлі з Росією. Вони вже мали такий досвід і не хочуть наступати на ті самі граблі.